апеляційному суді міста Києва. І сьогодні тут не втішні новини. Сьогодні з 14 заслуханих справ 11 перенесли на 11 лютого. Ще одну не слухали. Це справа Віктора Смалія, адвоката Андрія Дзин, з яким інкримінують замах на життя судді. І сказали, що згідно з КПК ця справа взагалі не буде слухатись. Не буде слухатись тут під апеляційному суді, тому що це тяжкий злочин. А також дві справи було задоволено. Хочу показати, це кортеж. Якийсь міністерський кортеж поїхав. От, все перекривають, як шакали і коршуни. Отже, власне, поясню, що всі справи були перенесені. Причому найрекордніше засідання тривало 2,5 хвилини. Суддя сказав, що не надійшли вчасно матеріали справи, потрібно розглядати по суті, і прохання перенести на на 11 лютого. Сьогодні четверте. Це значить, що через те, що прокурори не надали вчасно справи до суддів, ще тиждень ці люди будуть перебувати під вартою, щонайменше, якщо не буде вирішено по них щось інше. Також двох випустили під домашній арешт. Один з них — це театрал Сашко Шкрабак. Він, я не знаю, яка була його логіка, але мені пояснюють колеги, що він один з тих студентів театралів, 5 з яких випустили під домашній арешт вже вчора. І по цих студентах